Як на мене, найшвидше це протягом 2 років. Зрозуміло, що є певна технологія, певна процедура, вона дуже непроста, але знову ж таки, я вас в етері казав і не тільки на вашому каналі про те, що зараз швидкість часу вона збільшилась. Пришвидшилась, ну, просто колосальна. Якщо раніше на якесь ухвалення рішень необхідно було десятки років, то іноді бувають такі випадки, коли вистачає 10 годин. Це говорить про те, що ми повинні бути більш прогнозованими, активними, але і наші партнери повинні бути теж швидкими. Тому що зараз все, ну, якщо зараз подивитися на весь світ, особливо в міжнародному праві, там одні руїни насправді. І це зробила Росія, це не ми. І іноді оце руйнація негативна, а є руйнація якихось звичок, звичаїв, який просто пришвидшує прогрес.